そうでしょ。Візьмемо, до прикладу, два хімічних елемента, які не зв'язані. Вони мають кожну свою характеристику і мають свої сильні сторони. Об'єднуючи їх, ми можемо отримати зовсім інший унікальний продукт. Цей продукт ми отримаємо у зв'язку з колаборацією між брендом одягу і тактовим братством. Евтаназія спорт. Если говорить о красоте, то она, в принципе, в своем понятии не только не совпадает с добром, она скорее ему даже противоположна, потому что под добром мы подразумеваем победу над нашими пристрастиями, над нашими одержимостями, в то время как красота, она скорее основание для всех этих пристрастий. То есть чем больше мы отдаемся красоте, тем больше мы удаляемся от добра. Нечто. Thank you.
красоты. Тем лучше.